Шановні депутати, шановні присутні, доповідаю міського комісара Мукачівського міста по Атомівському. Значить, 20 січня ми почали заходи по проведенню мобілізації, поїздки хвилі провели і закінчили 17 серпня ці дати. За цей період військовим комісаріатом було роздано приблизно 15 тисяч повісток. Це так, загальна цифра, якщо брати по ресурсам, то кожен військовий, який у нас на учеті, мінімум 3 рази, а коли більше, повіщався. Але на цей час у нас по даним біля 3,5 тисячі, які знаходяться в розшуку, немає даних про їхні, так скажемо, загальні дані, тобто ті дані, що у нас. Місті Кирова? Да. По шостій хвилі ми почали її виконувати з 20 червня. Наряд у нас був 82 чоловіка на місто, виконали ми на 63%. Тобто місто більше дало ресурсів, чим район. Район виконав приблизно на 37%. Тут є об'єктивні і суб'єктивні причини. Дуже велика притяга місцевим органам влади, тому що із їхньої допомоги приміщення взагалі не змогли би його проводити, тому що забезпечення транспорту – це тільки заслуга нашого НЕК. Значить, вона у нас дуже, не так сказати, хороше співробітництво з міліцією, але після виступу міністра Авакова у нас накрилось усе наше починання, і в серпні місяці ми, так скажемо, свої показники дуже вирішили. Ось, і закінчили, тобто військомат виконав 52% заряду. За 6 червня військоматам було передано на розшук 101 кримінальна справа, по 57 занесена в єдиний реєстр. 59 повідомлень про вчинення кримінальних правопорушень, з них 25 в реєстр занесено, 16 протоколів про адміністративні правопорушення складено, і 17 з них знаходиться ще до роботи. Що ще хочу сказати? Значить, по даним військового комісаріату, приблизно більше 5 тисяч військовозобов'язаних у нас не знаходяться за місцем свого мешкання. Цю роботу ми зараз будемо перевіряти. 10 вересня, погоджуючись з місцевим органом влади, ми збираємо представників кадрових органів для проведення роботи, щоб пояснити, як розкрити військовозобов'язаних, як це регламентує наше законодавство, і таким чином вийти на якісь більш-менш показники. 6 червня ми виконали з розпильними показниками тільки благодаря підприємствам, тому що особиста відповідальність наших військовозобов'язаних дуже на місцевому рівні. От за 6 червня 3,5 тисячі повісток відправили, сьогодні з команду прийшло 106 чоловік. Тобто рахуйте самі, який відсоток прибуття.